За даними останнього перепису населення Азербайджану, українська національна меншина налічувала близько 28 тисяч людей. Однак, за неофіційною інформацією української громади цієї республіки, тих українців, хто зберіг мову, дотримується традицій, забезпечує самоідентифікацію не більше 3 тисяч. Сучасна громада українців в Азербайджані зародилась в часи розпаду Радянського Союзу. Один з її організаторів – українець Миколаївщини, який вже 40 років живе та працює в Баку, Олександр Зарічний згадує. Люди спіткнулися з такою непростою ситуацією. Морально, духовно, культурні проблеми виникали, люди були розгублені. І от виникла проблема об'єднатися, щоб впевнено чути в цих обстановців в новій. Але думки не було, що покинути, переїхати, а потрібно було адаптуватися і дійсно згуртуватися, щоб вирішити ті проблеми, які виникали. І вони залишились та об'єднались, аби згадати мову, не забути звичаї і традиції та показати вже незалежному Азербайджану, що українці шанують землю та народ, які їх прийняли. На початку 90-х заснували українську громаду в Азербайджані імені Тараса Шевченка. З 2001 року в Баку працює українська недільна школа. У місті Сумгаїт діє Центр української культури імені Лесі Українки. А у 2008-му активісти-бізнесмени української громади створили організацію «Громадське об'єднання сприяння економічним зв'язкам Азербайджан-Україна». Українці в Азербайджані справді на особливому рахунку. Свою роль відіграють давні дружні міждержавні стосунки, економічна зацікавленість один в одному та не завжди зрозуміла закладена десь на генному рівні любов до України. Одним реченням – це стратегічний характер відносин, який відповідає статусу обох держав і рівним відносинам між обома державами. Між нами немає старшого, меншого брата, у нас немає якоїсь меншої вартості. Ми природньо рівні партнери, які з повагою за всі часи, і в період існування в часи Радянського Союзу, і зараз після цього, з повагою ставились дві країни один до одного, і ніколи у нас не було політичних суперечок, у нас не було жодних проблем, які би на сьогодні не дозволяли нам активно розвивати співпрацю. Про Україну дуже багато знають, багато в нас, дуже багато вчилися свого часу в Україні, в армії служили, тобто враження, спогади про Україну. Я, наприклад, мені ніхто там не сказав, що ой, щось погане. Я ніколи на собі особисто не відчувала якогось... Пресу. Так, ніколи. Я навпаки, я завжди з гордістю говорю про те, що я українка, і відразу сприймають мене позитивно. Візит делегації Української Всесвітньої координаційної ради викликав чималий інтерес у представників влади республіки різних рівнів. Цьому підтвердження зустрічі в адміністрації президента з депутатами Мілі Меджлісу та у Державному комітеті Азербайджану, який відповідає за роботу з діаспорою. Донька українки, журналіст та депутат азербайджанського парламенту Ельвіра Ахундова переконана у важливості поглиблення азербайджано-українських відносин. Это, конечно, имеет историческое значение, я считаю, ваш визит, и думаю, что он будет иметь последствия. Мне бы хотелось, во всяком случае, позитивные последствия и для активизации работы украинской диаспоры в Азербайджане, для привлечения внимания государственных структур, парламентских структур к положению этнических украинцев в Азербайджане и к тому, чтобы решить ряд возникших по мере развитие этой организации проблем. Діаспора велика, поїздки від УВКР ніколи не було. І я думаю, що треба було, щоб Українська Всесвітня Координаційна Рада раніше відвідала цей регіон. Ми знали, що тут є асоціація українська громада Азербайджану імені Тараса Шевченка. Вона є, вона найдавніша тут організація. Ми побачили, що тут йде процес створення нових організацій, тобто з якоюсь новою якістю, це Український конгрес Азербайджану, що показало, що громада є. Друге, що вимальовується дуже хороше таке стратегічне партнерство між економічна складова між Україною і Азербайджаном. Оця економічна складова, вона теж накладує певну специфіку. Тобто українці, які давно живуть в Азербайджані, вони хочуть бути частиною цього бізнесу.
У свою чергу, Азербайджан сприймає українську діаспору як невід'ємну частину свого народу і чекає від неї більшої активності у громадсько-політичному житті країни. Ви проводите праздники української культури, відмічаєте релігіозні праздники. Це все хорошо. Но мені би хотілося від української общини, в принципі, то же саме, що і від азербайджанської общини в Україні, більшого участі в ділах общественних і государственных. В работе государственных политических структур. О чем я, что я имею в виду? Дело в том, что я думаю, что настала пора, конечно, более активно быть представлена украинцам, хотя бы уже пока на уровне муниципальных структур. То есть обязательно надо выдвигаться. У тому, що українська діаспора Азербайджану дієва, ми переконались. Люди зустрічаються, відзначають українські свята, вшановують пам'ять великого Кобзаря, співають українських пісень, приводять на зустрічі своїх дітей та онуків. У цьому році поряд з українською громадою Азербайджану імені Тараса Шевченка виникла необхідність у створенні ще однієї громадської організації – Українського конгресу Азербайджану. Її голова – шанований в республіці підприємець, азербайджанець за місцем народження та українець за походженням і відчуттям Ігор Яковенко переконаний, що майбутнє в української громади Азербайджану є. Нам, українцям, потрібно бути більш активними, нам потрібно консолідуватися, нам потрібно забути те, що нас роз'єднує, нам потрібно об'єднитися на якійсь платформі, яка нас об'єднує. В качестві такої платформи я би бачив дружбу між Україною і Азербайджаном. Це помощь в развитии изучения языка. Вот я вам даю интервью на российской мове, да, но я разумею украинскую мову, но не дуже гарно размовляю. И це моя проблема, це моя реальна проблема, так, це проблема більшості українців Азербайджану. Я думаю, що це проблема 95% українців в Азербайджані. Тепер перед українською громадою Азербайджану постала ще одна проблема – проблема єдності. Причини розколу називають різні – гроші, амбіції, різні погляди на роль та розвиток громади. Керівництво Української Всесвітньої Координаційної Ради розуміє складність ситуації і обіцяє сприяти розв'язанню конфлікту. Спілкуючись з представниками обох громад, ми переконали, що українці Азербайджану таки знайдуть порозуміння. У них багато спільного в минулому та багато запитань до майбутнього. Найперше мова йде про отримання статусу закордонного українця, можливість навчання представників діаспори в українських вишах за державною програмою, втілення в життя програми повернення закордонних українців, створення власного інформаційно-культурного центру, збереження української мови, звичаїв та традицій. У вирішенні цих питань без української держави українцям Азербайджану не обійтись. А це вже теми наступних сюжетів. Далі буде.